Сьогодні, 3 грудня, відзначають Міжнародний день боротьби з пестицидами. І сьогодні ми детальніше поговоримо на цю тему. Так, сьогодні тема екології, тому що сьогодні відзначається тиждень День без пестицидів. І ми запросили до нас в гості Тетяну Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Доброго ранку. Вітаю. Доброго вас. Ранку. Вітаю. Ми хочемо розпочати з того, що, мабуть, так як ми живемо в більшості в квартирах, ми не дуже причетні до цього питання. До кінця не знаємо, де використовуються пестициди, які вони мають наслідки. І хотіла з вами розпочати з того, що таке пестициди, де їх найчастіше використовують. Ну, перше, я хочу вам сказати, що навіть якщо ми живемо в багатоповерховому будинку, в великому місті, в мегаполісі, кожен з нас має пряму дотичність до пестицидів, які є хімічними речовинами, токсичними, канцерогенними. Це засоби захисту рослин від бур'янів, шкідників бур'янів і комах. І можу вам сказати, що ці речовини використовуються дуже давно. Розвиток сільського господарства бурхливий спричинив в свій час використання цих речовин. І можу вам сказати, що їхня історія навіть така, знаєте, трагічна. Бо до 80-х років використовували так званий пестицид ДДТ, ДУСТ в народі його називали. Ну, ви-то точно вже цього не пам'ятаєте. І навіть я можу сказати, що це було дуже давно. Бо в 80-х роках на рівні ООН цей пестицид був заборонений. Бо він був дуже гостро канцерогенної дії, тобто це дія, яка спричиняє розвиток ракових клітин. І уявіть собі, з 80-го року заборонений цей хімічний препарат в усьому світі. Але в 2009 році, останній раз, в молоці північних тварин, савців, знайшли залишки отого хімічного препарату. Це означає, що цей препарат дуже стійкий, він накопичується в організмі, в живому організмі, в рослинах, ну, по-перше, в ґрунті, в рослинах, потім в людському організмі, тому що ми з вами продукти харчування беремо якісь оброблені, а якісь просто з поля використовуємо. І в цьому його найстрашніша дія, от накопичувальна дія. Він не виводиться практично пестицид з організму. І саме тому, починаючи з 80-х років, на світовому рівні світової спільноти, не просто були заборонені ті категоричні препарати, такі, що дуже мали сильну дію, але почався поступовий рух до використання біологічних засобів захисту рослин. Тобто це ті природні засоби, які можуть зашкодити розповсюдженню шкідників, але вони не забруднюють ґрунти. Ну і ще найгірше, що будь-який пестицид найсильніше використовується, його діє 5-7 років. Він не назавжди знищує бур'яни там. Знову їх треба вносити. Саме тому в усьому світі розроблені дуже жорсткі вимоги до виробництва, випробування і використання пестицидів. І відповідальність за препарат цей несе країна-виробник. Тобто та в тій країні, де він виробляється, він має тестуватись, він має випробуватись, він має отримувати відповідні документи, бо в іншому разі він стає небезпечними відходами, які транспортуються, і за це вже відповідальність несе інша країна. Якщо вона потрапляє на ту країну, куди вони завезені, вже починає нести невідповідальність не виробник, а та країна, яка прийняла ці пестициди або використовує. Тут є, можна безліч говорити моментів, але користуючись коротким все-таки часом, я хотіла наголосити, що в Україні ситуація з пестицидами дуже жахлива. Наприклад, у нас ще залишилося більше 10 тисяч тонн пестицидів непридатних, ще які за радянських часів використовувались, валялись на складах бувших колгоспів, тепер вони нікому не потрібні. В 10-12 роках була велика програма Міністерства екології і природних ресурсів, і більша частина таких непридатних застарілих пестицидів були вивезені для безпечної утилізації за межі України. Бо в Україні немає таких підприємств, і більше того, якби їх збудували навіть підприємство, воно не має постійного такої великої маси, цієї сировини, яку треба переробляти. І саме тому було ухвалене рішення про вивезення. Але потім ця програма була згорнута, і ці пестициди залишились. Це один блок. Другий блок –
це ті склади, в яких вони зберігались назавжди, на сотні років, каміння, шифер, там, деревина, яка була на цьому складі, вони забруднені цими пестицидами. Куди б не понесли цю цеглину, вона буде предметом отруєння і потрапляння в навколишнє середовище отрути. Ще одна третя проблема – це використання зараз пестицидів. Тобто от кожного дня, ну, мається на увазі в ті часи, весна, осінь, використовуються вони, і їх використовують не просто великі агропідприємства, холдинги, там, приватні фермерські господарства. Їх використовують в кожному дворі, в приватному. Більше того, це діти до цього мають відношення. Жінки, які вагітні, або дівчатка, які будуть народжувати – це пряма загроза для генофонду нації. І от якраз найгірше, ми багато років цьому чинили спротив, Всеукраїнська екологічна ліга виступала проти цього, не давала голосувати ці питання, звертались до депутатів, і депутати нас підтримували. Але в минулому році депутати Верховної Ради проголосували за дозвіл ввезення на територію України незареєстрованих, нетестованих, невипробуваних в жодній країні світу і в країні виробника пестицидів. А чому це? Дивіться, ви кажете, що у нас ситуація, ну, така погана, скажімо, з пестицидами. Ми розуміємо, що це шкідливо. Чому тоді далі продовжують їх використовувати? Це економічно вигідніше? По-перше, це традиційно вигідніше от в свідомості і в використанні, звичайно. Є напрацьовані якби шляхи і методи. Друге, звичайно, вони дешевші, ніж препарати біологічного походження. І це, ну, стимулює виробників до продовження виробництва і до тих, хто використовує, для їх використання. Але ще раз наголошую, в країнах, де діє законодавство природоохоронне, де діють певні обмеження, неможливо, ну, просто жодна країна не дозволяє на своїй території використовувати, жодна країна не дозволяє використовувати пестициди, які не перевірені, які не апробовані, які не мають відповідного тестування і підтвердження безпечності на своїй території. В Україні цей законопроєкт, буквально, ну, лобісти пестицидного бізнесу, це мільярди гривень, бо завозиться, це ж весь час, знаєте, це як повітря для сільського господарства, як вода, тому що, ну, боротьба зі шкідниками іде, і більше того, в зв'язку зі змінами клімату, от просто, щоб якби і ви, слухачі, зрозуміли, в зв'язку зі змінами клімату відбувається пересування кліматичних зон, і ті шкідники, або ті комахи, або ті рослини, які росли далеко-далеко на півдні, вони просуваються далі-далі вище на північ. Тобто вони з'являються на території, де вони раніше не були, розповсюджуються. У них немає тут природних ворогів, вони дуже швидко адаптуються і тому наносять, ну, звичайно, шкоду сільському господарству. І тому оці зміни, вони спричиняють, ну, якби, потребу в тому, щоб це зупинити, але це можна робити іншими способами. Я повторюю, є біологічні препарати. І найголовніше, в усьому світі зараз іде, відбувається зниження і зниження вмісту оцих токсичних канцерогенних речовин в пестицидах. І вони дуже жорстко тестуються і перевіряються в країнах Євросоюзу, там і в інших світових виробниках. Але є такі виробники, які не опікуються безпекою, не думають про те, що треба багаторічні зробити тестування. І наші депутати, коли в минулому році голосували, говорили, ми тут в Україні будемо це перевіряти. Тобто, яким чином? Ага. У нас немає ні лабораторій, ні. А і чому ми маємо на себе це брати, цю відповідальність? Тому що є багато конвенцій, Базельська, Стокгольмська, які стосуються небезпечних речовин хімічних, вони на нас тепер уже покладають. Тобто, якщо в нас це з'явилося, і залишки тут, то ми тепер уже будемо, або якісь наслідки, не дай Бог, які будуть неперевіреними, то просто ніхто не буде за це нести відповідальність, хто привіз, а тільки у Україна. Ви казали про те, що навіть в мегаполісах, тобто в дворах, є пестициди. Як це використовується? Наприклад, ті ж самі клумби, які там деякі господарки, які хочуть, щоб їхні квіти виросли, аби не було бур'янів, от використовують, і ми це, ну, спостерігали в багатьох містах. Потім в багатьох містах є приватний сектор, в якому десь щось люди вирощують на своєму малесенькому такому клаптику землі, вони також це використовують. Я повторю, і головне, до нас на прилавки спочатку, а потім до нас в холодильник потрапляють продукти, які містять
уже залишки пестицидів. І вони, потрапляючи в організм людини, спричиняють величезні розлади. Розлади нервової системи, погіршення зору, погіршення дихання, стиснення дихання, розлади органів травлення. І найгірше, вони спричиняють, оця канцерогенна дія спричиняє, знаєте, або формування, або розбуджування тих клітин недоброякісних, які є в будь-якому організмі. Але от саме дія цих елементів, які потрапляють в організм, токсичних канцерогенів, вони от провокують утворення. І саме головне, людина ж не знає, ну, вона не може зрозуміти, від чого це. Всі там на щось думають інше. Але ці токсичні речовини можуть знаходитись будь-де. Всеукраїнська екологічна ліга роками, ну, більше вже 15 років, супроводжує цю тему. Ми домагалися прийняття тої державної програми. Хотіли, щоб всі пестициди були вивезені, непридатні за межі України. Але в Україні ще інша система. Оцих фейкових, неіснуючих підприємств ліцензіатів, які нібито можуть, мають, отримують ліцензії, мають право на поводження з небезпечними речовинами, зокрема пестицидами. І вони починають, ага, тут відбувся тендер, вони забрали нібито для утилізації, потім передали через 2-3 таких же структури комусь іншому, і просто ці пестициди, ці речовини потрапляють або в лісополоси, або найгірше. І такі випадки були. В 2017 році був останній жахливий випадок, коли в Черкасах знайшли на одному з закинутих складів безліч цих непридатних пестицидів, які перезатарювали в нову тару і для того, щоб це використовувати для продажу. Тобто цю просто пряму отруту. Або, наприклад, річка Коник в місті Києві роками мала рожевий відтінок кольору. І ми ж, екологи, точно знаємо, від чого цей рожевий відтінок. Це один із пестицидів, саме потрапляючи в воду, дає такий відтінок. І от, повторю, кілька років поспіль активісти, київські активісти екологічних організацій і наша організація всередок Всеукраїнської екологічної ліги звертались до депутатів. Доти, доки ми не пройшли по всій течії річки Коник в промисловій зоні в районі Корчуватого і знайшли на промисловій зоні якесь невизначене підприємство, яке брало тару нібито від пестицидів для утилізації безпечної, а насправді вони просто її промивали, зливали ці пестициди залишки в річку Коник, це просто в межах столиці України, а ці пластикову тару продавали як БУ для якогось використання, і селяни купують для води, для зерна там і зберігання. Це все страшна, найстрашніша загроза, це просто удар по генетичній безпеці нашої нації. Дивіться, от зараз те, що ви розказуєте, реально шокує, тому що, якось, наприклад, я про це ніколи не задумувалася. А якщо, наприклад, вже ми говоримо про той момент, є у нас ці продукти, вживаємо ми в воді, усюди ці пестициди, чи можна якось їх перевірити наявність? Можливо, якісь дослідження зробити в домашніх умовах, можливо, здати в лабораторію те, що ми купили. І якщо можна його виявити, чи можна якось від цього убезпечитись трішки? Знаєте, у нас в Україні чомусь поряд от з такою критичною екологічною ситуацією є усталене уявлення, що якось я особисто себе забезпечу від брудного повітря, від брудної води, від брудних продуктів харчування. От чомусь весь час мені задають безкінечну кількість разів ці питання, а як нам уберегтися? В тому і полягає важливість екологічної безпеки, яка є складовою національної безпеки України, що кожна людина сама по собі не може від цього врятуватись. Тому що виявили пестициди навіть науковці в бутильованій воді. В бутильованій воді. Як ви можете всюди якісь, ну добре, у вас є там фотометр, наприклад, чи якийсь інший апаратик маленький. Ви ж не будете лабораторію з собою. Десь маленький апаратик, думає людина. Я тут поставляю всюди і перевірю. Ну перевірю, я піймаю 1-2 пестициди, які зафрахтовані саме в цей апарат, сюди вставлені. А інші нові, кожен день нові пестициди з'являються. А ті пестициди, за які проголосували нинішні депутати Верховної Ради, народні депутати, які взагалі ніким не тестувались, вони ніякими ферментами, ніякими реагентами взагалі не можуть бути виявлені, бо ніхто не знає навіть про їхнє існування і про те, які вони і де вони виробились. В тому і полягає екологічна безпека, що саме держава
Не кожна людина. Бо, наприклад, коли ми говоримо «не пали вогнище, не кидай сміття, бережи воду, виключай світло», це відповідальність може бути кожної людини і його внесок у справу захисту довкілля. А коли ми говоримо про забруднене атмосферне повітря, про забруднену воду, про пестициди в продуктах харчування, це має бути державна система екологічної політики, яка попереджає отаку страшну ситуацію. От не пов'язана, наприклад, от з пестицидами, ну, ви знаєте, воно, люди, які живуть, вони навіть собі багато років можуть чогось не уявляти. Ми зараз разом з юристами адвокатського об'єднання «Греко» ми беремо участь в судовому процесі проти Миколаївського глиноземного заводу в Миколаївській області. Завод, який більше 10 років працює, а до цього ще працював, 45 мільйонів тонн червоного шламу, в котором нікель, свинець, хром, алюміній. І тепер уже з'ясувалося, що в волоссі людей, які живуть поряд цього шламосховища, цих червоних скель, у людей знайшли волосся, алюміній і хром. Як ці люди могли забезпечити себе? Я розумію, тобто, що люди поодинці не можуть вирішити це питання, але вони можуть якось вплинути на те, щоб, можливо, тоді влада звернула на це увагу. От якраз, ми зараз якраз маємо говорити про ці інструменти, да? Так, от якими інструментами можемо... Ми не можемо, наприклад, одягнути скафандр, ми не можемо там очищати воду, пити дистильовану воду, чи, наприклад, всюди вставляти этот тестер, щось узнавати. Тому що цього не можна, а радіація. Ну як? Привезли з радіаційної зони, привезли будівельні матеріали або метал, кинули на переплавку, а радіація продовжує фонить. А це ж мародери роблять оце саме. Так от якраз я чому і говорю, що саме держава має зупинити забруднення довкілля. Наприклад, в Верховній Раді України лежить закон про промислове забруднення. Великий законопроект, який не дає можливості промисловим підприємствам чинити такі страшні викиди в навколишнє середовище. Ти викидаєш? Ти забруднюєш, ти маєш платити адекватну ціну. От знову ж по Миколаївському. За 10 років вони не доплатили в бюджет екологічного податку 250 мільярдів гривень. Якби його змусила держава платити ці гроші щороку, він би далі забруднював це? Ні, він би тоді почав це утилізувати, або поставив на трубі фільтр, або... Якщо би держава контролювала якість ґрунту на тому полі, куди пестициди гатять тоннами, то тоді би він сказав, та ні, я ж буду платити за забруднення ґрунту такі гроші, що мені ніякі зиски від продажі просто не допоможуть. Ми намагаємося зрозуміти, ми хочемо знати трішки так доступніше те, що зараз ну, може зробити там кожен телеглядач. Чому, наприклад, я запитала про те, як можна безпечитися? Я знаю про те, що якщо купуєш овочі, краще їх замочувати там в теплій воді, що не наче виходять із... Пестициди не виходять. Не виходять. Ні, ні. Це зрозуміло. Да, хлор, вода з крана хлорована. Ви можете її поставити з вечора в 3-літрову банку там, чи якусь кастрюлю, і до ранку хлор випарується. Але це не означає, що в тій воді не залишилося інших якихось елементів. А перекипятити воду, це діє чи не діє? Хлоровану воду категорично не можна. А категорично не можна використовувати. От просто відкрили кран, набрали чайник і зразу кип'ятити. Тому тоді утворюються зразу хлорорганічні сполуки, які саме також є канцерогенами, які спричиняють онкологічні захворювання, їхні провокують ці захворювання. От краще, щоб вода відстоялась, хлор випарувався. Но пестициди з яблука, пестициди з помідора і гірка так не виведеш. Вони щось, там. Так аж сумно. А сумно тому, що ми маємо все-таки думати головою, коли ми якісь ухвалюємо рішення для себе, за кого голосувати, кого підтримувати, та послухай, що вони ухвалюють, і подумай, що ти будеш робити на наступні 5 років. От зараз ця тема якраз пестицидів перейшла на нашу свідомість, як громадян України. Ми сподіваємося, що глядачі зараз зрозуміли, що пестициди... Це погано. Це можливо, знаєш, тільки такі маленька така краплинка, з якої все починається. Це просто глобальна тема, яку ми самі не можемо вирішити. Тому давайте будемо більш свідомими, коли приймаємо якісь рішення, сподіваємося, що зараз, якщо хтось нас бачив... І використовуємо біологічні препарати захисту рослин, які є доступними, але треба прийти, прочитати маркування, не купувати в підворотнях якісь засоби захисту рослин або в інтернеті. Є спеціальні магазини, які за це несуть відповідальність. І все-таки користуватись на своїх присадибних ділянках біологічні засоби рослин. Якщо ви обробляєте своє поле, клаптик землі або в селі,
дітей приберіть, вагітних своїх жінок приберіть, приберіть взагалі дівчаток, які потім будуть народжувати дітей. Тобто це є певні речі, які мають через просвіту, через школу дойти до кожної родини, які мають забезпечити себе. От моя бабуся в селі казала, що каже, я не буду обробляти, от, знаєте, з картоплю жуків самі вручну збирали, бо каже, ми ж це будемо потім їсти. Так, нахилитися ж не хочуть, ну, на своїй ділянці, і тому правильний приклад навели. Бабусі наші збирали, стояли бідолаги, нагинались, збирали цих жуків, але не хотіли це робити. А хтось не хоче нагинатись, взяв, залив це пестицидами, обробив, немає жуків, але в тебе на 7-8 років оця земля отруєна, і хоч ти наступний рік чого не будеш робити, все одно він потрапить в картоплю, а потім до тебе на стіл. Тому треба повертатися трішки до праці руками. І до праці руками, і до органічного землеробства. Це дуже важливо. Ну, до речі, про органічне землеробство, яке дуже набирає обертів в Україні, воно екологічно дружнє, чисте, людина отримає чистий продукт. Але, уявіть собі на хвилиночку, я хочу, у мене органічна ділянка. По закону і по європейським вимогам має бути буферна зона, де, наприклад, за 50 метрів ніхто не обробляє. Тут же сусід сидить і обробляє. Або я посадив яблуня, у мене тут, я чекаю чистий врожай, тут на сусідньому полі почали пестицидами обробляти, і тисячі сімей бджіл в українських селах гинуть від оброблення полів. А бджіли – це індикатори взагалі живої природи, біорізноманіття. І це, до речі, трагедія не тільки для України. Весь світ, Організація Об'єднаних Націй на самому найвищому рівні піднімає питання про захист бджіл від токсичної дії пестицидів. Пані Тетяно, ми вам дякуємо. На жаль, у нас вже час обмежений. Проте, дійсно, дякуємо вам за те, що вкотре наголошуєте на те, що все залежить від нас. Повертаємося до екологічності і приймаємо, і робимо свідомий вибір. Ми вам вкотре дякуємо. Сподіваємося, що ми будемо здорові, будемо звертати на це більше уваги.